Як врятуватися від переохолодження і не отримати супутніх уражень, вирішили дізнатися у мешканців Дніпра. Не виходити з дому на час заморозків – найбільш розповсюджена порада. Поменше знаходитися на вулиці, піти гарячий чай до того, покушати обов'язково, щоб було калорії втратились туди для обогріву. Закривати лицо шарфом. И не выходить на улицу. Можно снегом протереть лучше всего. Ага, снегом. Да. Обмороженные места. Ти будеш протирати? Було такий случай. Тепло і комфортно вдягатися, не вживати алкоголь на морозі. Такі поради від лікаря Сергія Стажевського. Розтирати обморожені місця снігом, спиртом чи будь-чим іще не треба і навіть не можна. Не потрібно розтирати снігом, це нічого не дає, крім травматизації. Не потрібно розтирати шерстю, це приводить до того, що швидко капілярна сеть кожи відкривається, а отморожение гораздо глубже, и тогда капилляры будут лопаться, будут ткани повреждаться и омертвевать. Ураження від холоду можна отримати і при нулі на термометрі, тож переохолодження і холодові опіки – потенційна загроза, варта уваги і звернення до фахівців. Первое, что нужно сделать, это изолировать человека от холода, если есть такая возможность. То ли в квартиру, то ли в магазин, то ли в подъезд, но там, где уже температура будет хотя бы не минус. Дальше. Любым путем как-то все же согревать. Восходящие ванны, массаж легкий, теплое питье и все же скорая помощь и в лечебное учреждение. Потому что самолечение обычно приводит лишь только к осложнениям. Человек может не сориентироваться по глубине отморожения, то есть по его степени. Во всей красе, как говорится, вот клиническая картина разыгрывается при отморожениях примерно на третьи-пятые сутки, а не сразу. Є люди, для котрих врятуватися від холоду в теплому приміщенні проблематично. Для тих, хто з певних причин не має житла, в місті відкривають пункти обігріву. Згідно з доступною нам інформацією, станом на 15 січня в Дніпрі такий один. До прикладу, у Кам'янському – 11, у Кривому Розі – майже 30, а в Павлограді – зо 20. У Дніпрі таки розташовані на базі центру соцдопомоги на вулиці Лоцманській, 22А. Місцина за 10 кілометрів від центру в приватному секторі за житловим масивом «Перемога 6». От можна обогрітися, переодеться, покушати і все, поки. Пункт обогрєва для цього і существує. Остатися на 2 часа, якщо є необхідність, можна на довше. В тому числі на базі закладу можна отримати первинну медичну допомогу – застуди та обмороження кінцівок – найчастіші випадки. Очень часто бывают отморожены конечности. Это очень печально. Заканчивается это потом ампутациями, заканчивается стационаром. Ну, а так все точно так же, как и всегда. Конечно, холод никому от холода нехорошо. Конечно, в зимний период, как и у обычных людей, так и у них существуют острые респираторные инфекции, заболевания какие-то. Для этого есть необходима первая медицинская помощь. Загалом пункт обігріву розрахований на 24 місця. З початку грудня бажаючих обігрітися було 10, розповідає заступниця директора закладу. Ми застали 4. Ну, я, звісно, там би і залишився мерзнути. Ну, це благодаря пункту і вручають, допомагають. Підстригли, накормили, помили. Переоділи. Так, переоділи. Коли були ще перші морози, коли були там, вже успівали ноги зморозити. Де вже забрали в больницю їх скоро туди. Де буде ампутація. Уже інвалідна всю життя. Ніде не погріється, ні на вокзалі, нічого. Міліція ганяє, всі ганяють. Працівники центру разом з правоохоронцями раз на тиждень проводять рейди. Закликають, якщо бачите, що людина в біді, а за вікном мінус, дзвоніть, повідомляйте. Телефони бачите на екрані. Кирило Бережний, Олександр Височин. Новини 9 каналу.